«Дика Бога» – це перша дитяча книга Джон Роулінг, дія якої не відбувається у Всесвіті Гаррі Поттера. Відомо, що вона задумала «Іка Бога» між 2003 і 2007 роками в якості подарунка для своїх дітей. Роулінг мала намір опублікувати цю книгу відразу після серії «Гаррі Поттера», але зупинилася, зосередившись на творах для більш дорослої публіки, а написане вона зберігала на горищі до 2020 року. У касті розгортається протистояння двох королівств – похмурого Смерланду Дамашкала болотне чудовисько «Іка Бог» та заможнє Корнікопі, якою править король Фред Безстрашний. Колись королівство Корнікопія було самим багатим і щасливим в світі. Король славився неймовірно красивими вусами. Кондитери, торговці, сировари та винороби винаходили такі смачні ласощі та напої, що ті, кому пощастило їх покуштувати, плакали від щастя. Країна процвітала, народ радів. Все добре, але в туманному похмурому Смерланді, розташованому на півночі королівства, ходили чутки про страшного болотного чудовиська «Іка Бога». Ніхто не вірив в існування монстра з дитячої казки, поки одного разу нічний кошмар не став реальністю. Невже казкове чудовисько здолає короля і зруйнує благополуччя цілої держави? Невже казка, розказана на ніч, обернеться для двох маленьких дітей смертельно небезпечною пригодою? Невже надія, правда і вірна дружба зможуть перемогти навіть дуже страшну біду? Якщо у вас вистачить духу розкрити книгу, переверніть сторінку і перейдіть в новий таємничий світ, а ілюстрації на сторінках книги додадуть фантастичності. До речі, історія малюнків також дуже цікава. Письменниця організувала конкурс ілюстрацій, необхідних для кожного розділу книги, пообіцявши, що краще з усіх малюнків будуть надруковані в паперовому виданні. Вимогами конкурсу було креативність, винахідливість і зусилля, а техніка і навички цікавили авторку в меншій мірі. У конкурсі ілюстрацій для нової дитячої книги письменниці взяли участь діти у віці від 7 до 12 років. Серед надісланих робот журі конкурсу вибрало 34 ілюстрації. Окрім призів, переможці отримали і примірник казки, підписаний особисто Джоан Роулінг.